Суддя Київського районного суду не ухвалила клопотання адвоката «Укрпрофздоровниці» щодо справи санаторію «Червоні зорі». Нагадаю, 19 вересня минулого року в міськраді дали дозвіл компанії «Bud Life Invest» на розроблення проєкту землеустрою ділянки, на якій розташований санаторій. Позивачі вважають, що компанія отримала майно установи незаконно. Планують подавати апеляцію. Вони вже на шляху, вони, я маю на увазі Bud Life Invest, вони вже на шляху відведення даної земельної ділянки, тому що вони вже звернулись після злочинного зняття арештів, звернулись до Одеської міської ради із клопотанням про надання дозволу на розробку технічної документації даної земельної ділянки. І їм наші депутати надали таку згоду. На сьогоднішній день вони розробляють проєкт землевідведення фактично під спорудами будинку, санаторію «Красні зорі», які належать іншій взагалі особі. І ніхто, ні суди не хочуть цього бачити, ні прокуратура, ні слідство, навіть у суди, от в Київському районному суді, слідчий суддя також не хоче звертати увагу на очевидні речі.